годинниках. Час поговорити про перші новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Двох українських військових поранили російсько-окупаційні війська. З гранатомета ворог обстріляв околиці Новотошківки. Там один український оборонець отримав осколкове поранення. Другий військовий був поранений неподалік Шумів. Там російські найманці теж вдарили з гранатомета. У штабі кажуть, його стан задовільний. Загалом минулої доби збройні формування Російської Федерації 6 разів порушили режим тиші. Сполучені Штати не залишать Україну наодинці з російською агресією в разі погіршення ситуації на Донбасі. Про це напередодні під час телефонної розмови з українським міністром оборони Андрієм Тараном заявив очільник військового відомства США Ллойд Остін. Зокрема, міністри обговорили події 26 березня, коли поблизу Шумів окупанти вбили 4 українських військових та систематичну ескалацію на Сході. Це вже друга розмова міністрів за останні 1,5 місяця. Стурбованість ситуацією біля кордонів України висловлює і в НАТО. На спеціальному засіданні дипломати Альянсу обговорили ескалацію на Донбасі і заявили, що Москва підриває мирні зусилля на сході України. Загострення на Сході Україна обговорила із Канадою. Про це повідомили в українському МЗС. Під час телефонної розмови Дмитра Кулеби та його канадського колеги Марка Гарно йшлося про стягнення Росією військ до українського кордону. Канадський міністр засудив провокативні дії РФ. Співрозмовники окремо обговорили грубі порушення прав людини у тимчасово окупованому Криму. Йшлося під час переговорів і про збитий Іраном літак міжнародних українських авіаліній. Євросоюз засудив призов жителів Криму до російської армії. У Брюсселі називають це порушенням міжнародного гуманітарного права і нагадують Москві, що вона має дотримувати міжнародних домовленостей та забезпечувати дотримання прав людини на анексованому півострові. Натомість ЄС не визнає анексії і підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Щоб допомогти людям відновити понівечені окупантами оселі, на Донеччину прибули 1,5 сотні рятувальників із 6 областей. Перші результати їхньої роботи бачив Ігор Левенок. Ну, в принципі, вон посікло кришу, вон вверху. Прифронтове селище Верхньоторецьке. Той день пан Анатолій запам'ятав на все життя. Торік, 8 березня, російські найманці вдарили з панцерників та гранатометів по житловому сектору. Один зі снарядів влучив у дах будинку, де мешкала пенсіонерка, його мати. Чоловік каже, покрівлю побило, стеля протекла. Відтоді старенька мати мусила жити у невеличкому літньому флігелі. Ну, от тріщина по тому углу, от в цей угол. По центру шоферини прибив гость. До оселі Ніни Йосипівни завітала бригада рятувальників з Рівненщини. Мають цілком замінити стару покрівлю. Провод трьохжильний з січенням 2,5. Ну і по самим цим балкам. Ліс. Ліс, так. Да. Тут була пожежа і пошкоджений був електрокабель. Сільська рада, адміністрація Очеретинська надають всі необхідні матеріали, проблем ніяких немає. Господиня оселі у свої 85 порається потихеньку по господарству, запасається хмизом. Що, дрова на зиму готовлю. Ніна Черкашина, коли сім'я цієї жінки знала вся округа, вона має звання героя праці. За плечима понад 40 років нелегкої роботи у колгоспі та на заводі. Цю хату будували власноруч разом із чоловіком, коли Донбас піднімали з руїн після Другої світової. Чоловік вже помер, а Ніна Йосипівна відчула горе ще однієї війни. Боже, сохрани. У мене бівнучата приїжджали. 5 внуків, ніде не одного нема. Бригада рятувальників у Верхньоторецькому працюватиме до середини червня. Полагодити мають до 500 будинків. Держава на це виділяє кошти. Приблизно на один будинок, в середньому від 30 до 45 тисяч гривень – це на будматеріали і вікна. Загалом на Донбасі працюватимуть загони рятувальників із багатьох областей вздовж усієї лінії фронту. Люди дуже... Дуже добре реагують, вони зустрічають, вони давно це чекали. Ну і спасибо, як отремонтують. Я й заработала. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Прокурора та працівника СБУ судитимуть за вимагання хабаря у 100 тисяч доларів. За даними слідства, вони сфальшували кримінальне провадження щодо одного з банків, а потім вимагали заплатити за його закриття. Прокурора затримали на гарячому під час передавання грошей. Згодом викрили і його спільника.
прокурор висунув службовій особі банку вимогу про надання оплати, за яку він нібито мав закрити кримінальне провадження, забезпечити подальшу нереєстрацію кримінальних проваджень, а також назвати замовників переслідування банку. СБУ викрила масштабне розкрадання землі посадовцями Держгеокадастру. Чиновники вивели з держвласності понад 700 тисяч гектарів. За даними слідства, посадовці під прикриттям центрального керівництва оформили понад 2,5 тисячі земельних ділянок двічі і більше разів за одним цільовим призначенням на одну особу. 48 пожеж зафіксували на Черкащині протягом останнього тижня. Паліїв не зупиняють чималі штрафи, тож надзвичайники вирушили в рейди, щоб перевірити, чи пам'ятають люди про підвищені штрафи за таке прибирання. Станіслав Кухарчук продовжить. Ось такий вигляд мали наслідки пожежі поблизу села Коробівка. Минулої п'ятниці тут хтось підпалив очерет і вогонь перекинувся на припарковані автомобілі рибалок. Берегова смуга спалахнула одразу в сімох місцях. Вогонь швидко рухався в бік орнітологічного заповідника, та рятувальникам вдалося його зупинити. А от у заказнику «Тясминські краєвиди» картина геть інша. Ще тиждень тому тут, у колишній поймі річки Тясмин, гніздилися фазани, лелеки і навіть виводили дитинчат дикі козулі. Та тепер ця заповідна зона перетворилась на суцільне згарище, яке палало майже два дні. Тут пожежа спалахнула по обіді в неділю. Буквально за 4 години вогонь знищив майже 50 гектарів насаджень та сухої трави. Тепер над згарищем кружляють ворони, а козулі блукають у пошуках своїх малюків. Жителі довколишніх сіл впевнені, це був свідомий підпал. На цю земельну ділянку вже давно накинула оком місцева агрофірма. Траву запалили в кількох місцях так, щоб вітер швидше розніс вогонь. Загорання почалося із сторони моста, і зі сторони сміттєзвалища. Звідти почалося загорання. І тут ще два пішли. Ішов вітер зі сторони Сміли, йшов вітер, і гнав його в сторону Бузукова. Та підпали не завжди є причиною масштабних пожеж. За статистикою, займання часто стаються через банальне спалювання сухостою. Хоча подібна господарська діяльність уже давно поза законом. Цей чоловік у формі ДСНС, хоча про це і знає, але все одно вирішив гілля з городу не вивозити, а спалити. Але після наших зауважень таки загасив багато. Ото вивезли на мусорку, а тоді ще цей сільська рада буде лаятися, щоб вивезли на мусорку гілля. Ну куди нам везти його? І хто в нас його забере, це гілля? Штраф за таке господарювання від 3 до майже 7 тисяч гривень. Та більшість людей такі суми не лякають. Ледь тепліє на вулиці, як українські села, затягує сизий дим від багать. За допомогою цього квадрокоптера рятувальники щодня патрулюють територію, аби вчасно виявити займання чи підпали. Тільки за останні 5 днів по області вже нарахували 48 пожеж в екосистемах. Ще двічі палали заповідники. Складність гасіння таких пожеж полягає в тому, що швидке розповсюдження, не завжди вчасно повідомляють про пожежу, важко буває дістатися. Для паліїв безпілотник – своєрідна профілактика, кажуть ДСНС. Сподіваються, що побачивши дрон, ті навряд чи наважаться на підпал. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. 450 штучних водойм створили лісники в Національному парку Індії. Усе, аби врятувати тамтешніх тварин від спеки. На території парку та заповідника на заході Індії мешкає близько 600 азійських левів. І всі вони в зоні ризику. Температура в країні різко підскочила протягом останніх днів. У понеділок у Нью-Делі зафіксували 40 градусів за Цельсієм. І це найгарячіший день березня за останні 76 років. Єгипет готується до золотого параду фараонів. 22 мумії давніх правителів перевезуть на нове місце з Каїрського музею до музею цивілізації. З транспортування артефактів віком близько 3 тисячі років влада планує влаштувати справжнє шоу. За маршрутом розмістили банери, подію висвітлюватимуть провідні ЗМІ, перевозитимуть забальзамовані тіла у спеціальних капсулах, заповнених азотом. Науковці сподіваються, що на новому місці мумії знайдуть останній спочинок і стануть перлиною нової сучасної експозиції. Поки що це всі новини. Оновлений випуск підготуємо для вас на 8:00. Повертайтеся.